This film is about changes and person and human and willingness for changes, which we are so much expected. Це історія про неготовність сприйняти зміни, які відбуваються. Це дуже пряма картина, тому що в нас відбувається, як люди сприймають зміни, як вони їх хочуть, коли вони приходять, як вони не можуть їх сприйняти.